Зараз ми знаходимося у центрі Шептицького. Це місце освітнього та духовного розвитку УКУ. Ще про такі основи писав у своїх працях та навчав Андрей Шептицький. Чому саме його іменем названо центр та яку визначну роль він відіграв в українській історії, дізнаємося у нашому сюжеті. Український католицький університет є спадкоємцем культурно-освітньої спадщини митрополита. Саме він заснував Богословську академію, яка згодом переросла в УКУ. Хоч від дня народження митрополита цьогоріч минуло 155 років, студенти університету досі згадують та вивчають його здобутки. Андрей Шептицький є надзвичайно активною людиною свого часу. Він був дуже ефективним та активним підприємцем та дуже активно допомагав простим галичанам, тим, що займався меценатською діяльністю. Також він був дуже активним діячем ЗУНР, чим дійсно впливав на розвиток української державності. У 2017 році в УКУ відкрили центр Шептицького, який став улюбленим місцем не тільки студентів, а й гостей міста. Тут знаходиться одна з найсучасніших бібліотек, а також навчальні аудиторії і коворкінгові зали. Тому сьогодні центр об'єднує людей для спільних проєктів та нових освітніх можливостей. Зараз ми знаходимося у церкві музею митрополита Андрея Шептицького. Тут знаходиться понад 500 експонатів, які можуть нам привідкрити історію про його життя чи як жив митрополит. Зараз ми дізнаємося. Серед усіх митрополитів минулого століття не знайдеться такого милосердного та водночас мудрого господаря, який умів допомагати усім у ці складні часи. Тільки на сиротинці митрополит Андрей виділив 1 мільйон доларів. Це розповів отець Севастіан, який зараз опікується церквою музеєм митрополита. Він самостійно збирав особисті речі Андрея Шептицького, серед яких посуд, особистий одяг та вервиці зі святої землі. Одним з найцінніших є особисте Євангеліє, за яким правив Андрей Шептицький. У свій час його знайшли на смітнику. Ці ікони, наша друга Андрея, ці ікони були в митрополитських палатах, коли митрополит там жив в каплиці. І якщо переглянемо старі зніки, на старі зніки, ті ікони є виставлені в каплиці митрополитських палат. Тут прийшла радянська влада, 46-й рік, прийшло православ'я, принаймні вони не знищили віковітні монастирі. Я би сказав так, інтелігентно Московська православна церква вступила в 46-му році. Можливо, тому що там були українські священники, наприклад, як отець Юрик був, чи ще інші, що вони знали, напевно, що це є речі митрополита Андрея Шептицького. Може знали, може не знали, але принаймні того не нищили, винесли на стрих, на стриху залишили, і то так було до 90-го року. І від того часу, навіть в радянський час, коли було важко це зберігати, переховувати, але монахи, священники, монахині переховували. З тою цілею, коли я питав, кажу, для чого ви то зберігали? Тому що він був святий. І тому, знаєте, коли ми збирали ті речі, в радянський час ще тоді ж, ми ніколи не планували, навіть не думали, що будемо кудись робити якийсь музей. Просто зберегти, тому що це є речі митрополита Андрея. І тому хотіли так-то зберігати і зберігали. Митрополит підтримував молодих митців, опікувався сиротами та бідними. В цей самий час він сприяв Пласту, розвивав кооперативний рух та займався антитоталітарною діяльністю. Тому його досвід та вчення будуть залишатися актуальними і сьогодні. Катерина Полівчак, Іра Пельц для Контакт ТВ.